Лобі номером 271-11. Це тапки дитячі бренду Blue Motion та Alil. Ось є ось такі тапочки з такою підошвою, є ось такі манжети на ноги, щоб закривати повністю ноги. Теж є ось такі для дівчаток. Є ось такі тапки з підкладкою штучне хутро. Дуже міцна, хороша підошва. Ось такі є тапочки, теж є штучне хутро, підкладка. Мужська підошва. Ось такі є для хлопчиків. Розмір від 23 по 37. Ось такі є ще. Всього лоті буде 19 пар. Вартість лоту 1410 гривень, а собівартість однієї пари всього 74 гривні. За детальну інформацію звертайтесь до наших менеджерів. Всім дякую!